Дякую, дорогі мої діточки, О, сьогодні для вас дуже приємний день. Беру свій годинник, перевертаю, час пішов. А день приємний тому, що я розкажу вам дуже цікавенну казку. Ви її знаєте, ви її чули, навіть мультфільм бачили такий, але так як я розказую, ніхто не розкаже. Казка називається Собака і Вовк. От жив був один господар. Ну, хазяйства в нього там ніякого толком і не було, тільки кіт та собака, та пара овечок та баранчик. Ну, то й все хазяйство. Ну, поки той господар хату будував, хазяйство заводив, знаєте, там податки треба заплатити, та женився, та всіх продаву, це все ж з одних рук уже, то Собака, якого звали Сірко пас, ті Овечки. А воно, дай вам Боже, здоров'я, самі добре знаєте, коли собака пастухом дідька, лисо, вовк якої шкоди зробить. Сірко був справним псом, таким, що Вовків чув за дві версти. І гнав їх і ті вівці ніхто зачепити не міг. І так пройшло років, може, з 10, а то й більше, і стараннями того собаки, та отара так розрослася, Боже, стільки тиховець стало, що господар став найбагатший на всю округу. А собака став старий і став боятися холоду. Ото Бо зарізав солому і дасть хропака. А вовкам тільки того й треба, як нема собаки, вони залізуть уже ввечок покрадуть. І став господар на собаку лаятись. Іч! Ти диви, тидоловий собак, а? Вовки овечат крадуть, а йому й горя мало. Оце гнати старого біса з двору, нехай здохне. Оце, чув, я би ніхто із вас, щоб ніхто і крихти хліба не дав, як не вміє шануватися. Нашому мені таке робітник, а? Щось за нього вовки овичат крадуть. Сілько, як почув таку нарогу від господаря, Боже аж заплакав. Це я... Все життя поклав на те, щоб його люди вивезти та служив йому вірою, правдою. А як я став старий, то вже мене і виганяти? Як мені далі в світі жити? Не хочу я жити, піду до лісу, хай мене краще вовки розірвуть. Та й пішов. Ну, як кажуть, про вовка промовка, а вовку хату. Тут уже і вовк назустріч іде. Як побачив, о, каже даробу, брате Сірко, це куди це ти тягнеш свою старість. А? А Сірко каже, е, вовчику, іду смерті шукаю. Добре, що ти мені трапився, все, бач, моя така горлянка, тако, давай, рви, шматуй, і цим ти віддячиш за те, що я колись твого батька задавив. І брату твоєму так ноги підлатав, що ходити не гоне. все, рви мене. А вовк подивився, каже, е, ні, я цього робити не буду. Це… Люди такі, що вони тебе на старості років вигнали. А ми, вовки, ми того не робимо. Ми поважаємо. Честь поважаємо. У, каже Сірко, а ти звідки знаєш, що мене люди вигнали? Хе, каже вовк. Ти думаєш, що ми тут в глухому лісі на Троєщині живемо, то ми не знаємо, що в світі білому робиться. Добре, ми знаємо все. Але лишень, знаєш, Сірко, я тобі допоможу. А Сірко собі думає, що це таке в світі білому сталося, що вовк, ворог мій перший, та мені другом став. А чоловік, людина, друг мій, та мені ворогом став. Як же ти мені допоможеш? А, каже вовк. А так, слухай, завтра господар з наймитами, дружиною і дочкою підуть в поле житожати. А я в кущах заховаюся, а потім вискочу і дитину вкраду. Стануть мене цькувати молодими собаками, та я їх не боюся і в степ позаганяю. А тут ти вискочиш і дитину забереш. От і тебе приймуть назад. Він каже, Сирко, ніби ніби може бути, та правда. А тобі якась того вигода? Ну, вигода, каже Вовк. Отака вигода. Як тебе приймуть назад, станеш ти старшим собакою на селі. А ми, вовки, там раз на тиждень, скажімо, в четвер, прийдемо за овечками. Ну, багато брати не будемо, там, одну, дві, може. А ти збирай всіх собак і веди на інший куток, от щоб нас не зачепили. А коли, може, нас там і погониш до лісу, то не кусай. Ну, добре, каже Серко, домовилися. Ну хай так буде. Нє, каже вовк, це так, це мало. Ти лишень поклянись мені. Бо таке, що ти ще нас можеш під мисливці підставити, що ну, та ну, повторюй за мною, якщо я, Сірко, зраджу нашій спілці з вовками, то нехай я із собаки добро стану чоловіком лихим та ледачим. а на додачу до тієї біди та ще й женюся на київській дівчині і буду жити в неї в приймах разом з тещею. Ууу, каже Сірко, як. Господи, може, мій суспільство, як таке вимовити можна? Аж зуб на зуб не попадає. Може, може хай хоч не на київській дівчині? А, ні, каже Вовк, що то буде за покара, як не на, на київській дівчині? На Київській. Ну, з цим же лишається до завтра здоров'я. На завтра господар з нами, з дочкою, з жінкою збирається в поле. Ну і сірко ж з ними. Господар, ти диви? І цей герод з нами, це хоче в нас в торбах там попоратися, а це хлопці прийдемо в поле. Треба сірка впіймати, неодмінно повісити, нехай здохне. Прийшли в поле, поставали, сірко там на курган виліз і так здалеку манячить. Як зайшли вже в поле вже, то як вискочить вовк, як ухопить дитину і незнароштувами господаря несе. Ой, людоньки, ой, тримайте! Ой ой Рябка, бравка, морко, візьміть, візьміть вовка. Ага, та-та-та-та, Молоді собаки то гавкують дуже, брешуть, але вовка бояться, він одного дрож штурхнув, та вони в степ позабігали, поховалися і на хазяйське цкування не озиваються. Коли це? Як вискочить сірко з бур'яну, як ударить вовка грудьми і давай з ним такого. Перекінчики гратися, щоб ніби здавалося, що він рве його. А як став господар надбігати, то сірко вовка пустив. Як побачив господар, що дитина його жива й здорова, і що один єдиний її врятував, він до сірка сірошенька. братіко мій милий, батечко мій рідненький, так його М -м -м -м", цмок, цмок. О, сірко аж запишався. Бачить, якошани від господаря дістав. Е, -е з того часу. Зажив сірко у господаря як у Бога за пазухою. Їсть, скільки хоче, спить, скільки влізе. Та щодня йому господар то ковбасу смаженою, то яєчню, то курку, то локшини. Добре, сірку живеться. Не так швидко казка мовить, як літа біжить. Тут уже ця дитина підросла, і господар видає її заміж. Ну, І каже, якщо оце люди, аби не мій сірко, то мені б дочку заміж не видавати. Вас гості не кликати, з вами горілку не пити. А от сьогодні, якщо Сірко приведе якого собаку з собою, то вітати, як самого сірка. Собака, ти почув, зразу про вовка згадав, та й до ну, лісу, знайшов там вовка, той бідний, ледве клигає. Вовчику, як живеш? А каже, ех, шість днів не їв, як нічого сьогодні не поїм, то здохну. Пішли до нас, каже, сірко, у нас весілля, я тебе нагодую. Тільки ти тако поглядом вовчим не зіркай, хвоста опусти і вушка прищуль. І то вовка притяг та під припічок завів. Наносив йому печеного, вареного, ковбаси, шинки, пирогів, оселеців, курей, качок, свинини. Там я знаю, що тільки можна придумати. Сальтісону, холодця, що ще на весіллях в селі роблять. Голубці, о, наївся, вовк наперся, Боже ж такий став. Тут частування почалося. А вовки питають: слухай, а що, що то вони таке п'ють? А що вони п'ють? То варенуха, то ти не будеш пити. А чому? Ну, бо я тобі не дам. Вона хмільна, ти вп'єшся, будеш п'яний. Хто п'яний? Я п'яний, каже вовк. Ти мене п'яним, коли бачив? Як це так, щоб на весіллі варінухи не попити? Ану, неси мені сюди. Притяг сірко глекові трошечки випий. А вовк ковт, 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 тако всього глека випив. Але ж добра варінуха. О, вовк ще одного глека. А тут уже і. Співи почалися, почали люди співати. Ой там на горі, ой там на круті, ой там сиділи пара голубів. А вов каже: слухай, як гидко вони виють. Наші овчичі краще співають. Знаєш, сірко, давай заспіваємо, осоромимо їх. Сидь, каже, Сірко, дурню, ти що почуй тебе? Чув, каже вовк, ти що мені? На весіллі рота закриваєш, співати не даєш. Ану, як завиє вовк, у. Люди почули вовк в хаті, бийте вовка. Кинулись на нього, а сілько раз і зверху на нього ліг. Господар каже, стійте, стійте. Ще мого поранити. Він сам з цим вовком ради дасть. Взяв сірку вовка, довів до лісу, каже: Ну, вовчику, братіку, я вже тобі віддячив. Ага, каже вовк, віддячив. Назнарошне мене напоїв, перед людьми осоромив. Більше між нами дружби немає. З того часу вовк і собака не дружать. А нам з вами, дітки, треба дружити, бо ми люди з вами, ми з вами, українці. В одній країні живемо. Любити один одного будемо, поважати і допомагати. З цим же бувайте здорові, чекаю від вас листів, чи сподобалась моя казочка і з хорошим настроєм. ідіть щасливо собі, грайтеся далі. І цю казочку розказуйте батькам, бо вони ще не чули. До побачення!